Ми усі дуже переживали, що у парламентську будівлю в 9-му скликанні вже не зайдуть такі надзвичайні політики, як Олег Ляшко чи, скажімо, Добкін-молодший. Але дякувати Богу, у Верховну Раду проліз недосоціаліст і майже ОПЗ-жопівець Ілля Кива. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні Вестія поділяться такими історіями. Компенсацію мільйонерам-нардепам ніхто не відміняв. В Андрія Портнова дуже дивне ставлення до песиків. Свого часу Руслан Стефанчук на всю Україну заявив: ідеологією новоствореної партії «Слуга народу» є лібертаріанство. Хто не знав, лібертаріанці сповідують принципи якомога меншого втручання держави в справи громадян. Тобто менше податків, але й менше різноманітних виплат, пільг, компенсацій. Тепер від цієї ідеології «Слуга народу» відхрестилися. Ну, якщо головний лібертаріанець не гребує соціальними допомогами, то що вже казати про інших? Коли Володимир Зеленський працював ще не президентом, а в кварталі, йоханий бабай, то жартував не лише про політику, а, скажімо, про сімейні розбірки з тещею. Зараз Володимир Олександрович не жартує зі сцени, а так мав би нагоду поєднати і тещу, і політику. Бо це товариш Зеленського ще з часів КВНу Руслан Стефанчук. Згодом він представляв президента в Раді. Став першим віцеспікером, іншими словами, один із лідерів «Слуги народу», її обличчя. Стефанчук живе у квартирі тещі і отримує з бюджету компенсацію за житло. Це якийсь позор. З одного боку, ніби нема різниці, в кого орендувати квартиру. Приїхав з Хмельницького до Києва, а тут у тещі квартира. Як тобі на пару деньков? Не возражаєш? Взяв собі та й підписав з нею комерційну угоду, якщо теща, звісно, касовий апарат має. Бо воно нібито і 100 тисяч баксів лише готівкою, і квартири в Хмельницькому, і ділянки під Києвом. Але якщо щось погано лежить... Кусочок сир? Ні. Це безплатно для реклами. А не взяли побольше? Конечно, скільки угодно. То чому б не взяти копійка до копійки? Ви красавчики, ваш дядюшка обожає вас всіх і кожну в отдельності. І тут прекрасний лайфхак для Дубинського. Якщо всі 24 квартири записати на маму, то можна буде в неї ще й житло за бюджетний кошт отримувати. Чи Мазераті, щоб на роботу їздити. А Яременко той взагалі братиме по 100 баксів у платників податків і додому дружині носитиме. Тому що люди нові в політиці, статками розжитися не зуміли. Це сироти. Діти Поволжя. Макс Бужанський, Лексус і годинник за півмільйона. За квартиру в Києві платять платники податків. Анатолій Урбанський, в нього тисячі біткоїнів. У дружини Бентлі та Лендровер за квартиру в Києві платять платники податків. Валерій Лунченко, 4 мільйони готівки, але 20 тисяч гривень платників податків теж не завадять. Олександр Куницький, задекларовано 200 тисяч доларів, на оренду житла не вистачає. Микола Скорик мешкає в будинку на понад 600 квадратів. Комуналка, мабуть, вражаюча, тому за квартиру в столиці платять звичайні українці. Тому український платник податків серед народних депутатів себе відомо як почуває. Я нищий, пожалуйста, помоги мені. Хоч що-небудь. Пожалуйста, хоч що-небудь, пожалуйста. До дивної поведінки Іллі Киви всі звикли ще до того, як він став депутатом Верховної Ради. І навіть та політична сила, із якою вихованець Арсена Авакова потрапив під купол, також великою несподіванкою не стала. Утім, Ілля Володимирович не полишає надій таки здивувати нових колег. Тому нещодавно прийшов у Раду в масці Джокера. Всі посміялись, але Кива переконує, то все від страху. Пранкер, який називає себе Джокером, не так давно з'явився в українському медіапросторі, але вже встиг наробити галасу, видаючи себе за генерального прокурора Руслана Рябошапку. Телефонний хуліган виводить народних депутатів на відверті розмови, після чого викидає переписку у мережу. Від його витівок постраждали вже щонайменше кілька депутатів, у тому числі одіозний Богдан Яременко та Микола Тищенко. І, як це часто буває, у популярних осіб з'являються наслідувачі.
В українському парламенті косити під Джокера почав Ілля Кива. Ні, нікого телефоном не дурив і переписок журналістам не відправляв. Просто одягнув гумову маску і так ходив парламентом. З Кивіного перформансу колеги посміялись, та сам новоспечений зажиттєвець переконує – все це від страху. «Когда я прийшов в Раду в маске Джокера, в глазах депутатів був ужас і страх, недопонімання і іспуг. Даже Разумков от испуга перейшов на свій родной русский язик, забив о мові в парламенті». Ну, як злякався гумового Киву Разумков, чули, певно, усі. А як не чули, нагадуємо. Ми не боїмося резинових масок. Та з іншого боку, можливо, у версії Іллі Володимировича і є раціональне зерно. Щоправда, боялись депутати не зовсім Джокера. Судіть самі. Дивна поведінка, плутана мова. Що робити чоловіку, якщо він тупий? Зрештою, свербіш у різних місцях. А раптом Кива заразний. Потім лікуйся, ще й раду на карантин закриють. Кому таке треба? Хочеш не хочеш, злякаєшся. На Олега Ляшка насуваються хмари чорної помсти. Боком вилізли нещодавні пустощі – шарпанина з нардепом Геросом в аеропорту Бориспіль. Причому дістатися радикалу може дуже серйозно, адже консультувати потерпілого вирішив борець Жан Беленюк. Але що Герус, що Ляшко виявилися куди складнішими за бойові прийоми. На ваших екранах вичерпна інструкція по боротьбі з лісовими кліщами. Найголовніша її перевага – простота у використанні. Славу борця з істотами, що люблять посмоктати, вирішив нажити і Жан Беленюк. Оскільки на наших кліщах здійснюється напади інколи, щоб вони знали, як себе захистити. Ось поїхали. Коли вас починають брати за сорочку, а коли вас атакують спереду, масти скотиняки. Дайте прогін. Сложно. Звісно, його рекомендації важко виконати непідготованому бійцю, а особливо, коли йдеться про таких бійців. В сенсі отаких бійців. У фізичному контакті Герус явно програв Ляшкові і дав радикалу пошматувати сорочку. Але це була тактична здача позицій. Стратегічно Герус виграв, бо задіяв секретний прийом самооборони. Від 4 до 7 років Ляшка за напад на депутата можуть позбавити волі. Задовбали, скотиняки. Оскільки ніякої депутатської недоторканності в Ляшка більше немає, доведеться йому вдруге відправитися на нари. Сумнівно, що хтось буде захищати радикала та відстоювати його свободу. Ну, хіба що так. Навряд, звісно, допоможе. І таки доведеться Ахметичу трохи побути за ґратами. Зрештою, знаючи певні тюремні звичаї, може строк і ніяке не покарання для Ляшка. Собачий вальс – одна з найпростіших і найвпізнаваніших мелодій на фортепіано. Хто автор цього твору, достеменно невідомо. Та якби, наприклад, Андрію Портнову замовили написати «Собачий вальс», мелодія була б зовсім іншою, ймовірно, в рази романтичнішою. Мої вкуси доволі необичні. Так говорив містер Грейс 50 відтінків сірого, приблизно те саме і у Портнова. Погодьтесь, доволі незвичайні смаки працювати на Януковича. Але, як виявилось, це ще не найспецифічніші нахили челяді професора. Юрист погрожує щонайменше 3 юристам – працівникам Генпрокуратури, які проти нього справи вели. До того ж, судячи з коментарів, які він надсилав, наприклад, Сергію Горбатюку, то ми з вами бачимо, так, собак? А Портнов трошки по-іншому. Придется бы тебя, животное, не да в тупой собачий рот. Якби це було одноразовою погрозою Портнова, це ще таке, але це...
А если проще, в тупой собачий рот. І це насторожує. Я скоро жорстко собака єб***я. В юрист Януковича таке враження не просто має потяг до собак. Нравится письки? Пісики? Да. Пісики? Пісики? Нравится пісики? А, собаки? Да. Пісики мені нравятся. Десь під час якогось візиту в Москву міг заразитись. Та як би там не було, тепер зрозумілі мотиви Ірини Луценко. Луценко виголосила промову у Раді і склала мандат. Просто потрібно вберегти домашнього улюбленця. А враховуючи лояльність нової влади до Портнова, таке потенційне покарання для Ляшка за бійку з Герусом. Прокурори проситимуть суд відправити Ляшка під арешт. Йому передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 4 до 7 років. Теж погодьтесь, зрозуміле. Єдина надія для песиків Ляшка, що за них помститься хтось інший, кого вже там зможе друг Ляшка, Лозовий, натравити. Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!